20 квітня, йду такий додому, під'їзд от мій, Козовкова 20, а тут барсики, раз, два, три, чотири, п'ять, і два з правого флангу, ну один з сусідом, хочуть забрати в мене печінку курячу і ковбасу. Не знаю, як з ними договоритися, прийдеться віддати, я ще був должен. Опасно проходити стало в Пославуті, ці барсики жити не дають. О, мітять територію. О, що робиться, які хоч кольорові, рижий, білий. Білий – це більш схожий на барсика, сірий. О, а це самий борзий барсик. Зараз все пригне на мене, вирубить мене, забере печінку. Все зажимають з усіх сторон. Біда з тими барсиками. О, спину вже заходить. Да, опасно стає, що вночі робить.